На парламентський килим нині викликали правоохоронного вітчизняного міністра. Депутати хотіли почути, як так сталося, що у серед місті столиці ногами відгамселили журналістів просто на очах у міліціонерів. А головне, хто це зробив? Адже картинку з обличчями нападників 100% якості розтиражували і у соціальних мережах, і у випусках новин, і навіть імена лунали. Але дотепер на жодного з бритоголових молодиків не наділи кайданки. Міністр не прийшов. Питання так і залишаються без відповіді. Міністра! Міністра! Журналісти вимагали головного міліціонера Віталія Захарченка. Відповідати з міністерства вислали заступника керівника головного слідчого управління. Олег Татаров звітує. За вихідні міліція опитала 70 свідків суботнього побиття. Сьогодні викликала ще 20-х. Ніхто не затриманий. Провадження відкрите не проти конкретних осіб, а за фактом. Хоча в інтернеті з'явилися не лише фотографії, а й паспортні дані і домашні адреси агресорів, зафіксованих на численних фото та відеодоказах. Здійснює виїзд по місцю проживання її, допитано ряд свідків, зокрема родичів, сусідів, які дали певну інформацію. Сьогодні фізично особа ще не встановлена. У міліції кажуть, у розшук не подавали, бо ще не вичерпали інші методи. Якщо досі цього не зробили, а вже пройшло 2 доби, ну, то мені здається, що вони це вже не зроблять. Завдяки соціальним мережам вдалося впізнати 2 нападників. Вадима Тітушка, на прізвисько румун, професійного борця-фріфайтера з Білої церкви. Раніше він справлявся в іншому виді боротьби – панкратіоні. 3 роки тому приймав участь у наших змаганнях, але займається вже весь цей період професійними єдиноборствами. Фріфайтом, якщо я не помиляюсь. Разом з Тітушком на фото чоловік схожий на голову білоцерківських молодих регіонів Василя Бойка. Керівник партійної молодіжки запевнив, у бійці брав участь зовні схожий чоловік. Ми провели внутрішнє розслідування. Я хочу заявити, що 18 травня Василя Бойка взагалі не було в Києві. Він увесь день провів у місті Біла Церква на зустрічах. У жодній масовій акції 18 травня Бойко не брав участі. Дуже прикро, коли людину безпідставно звинувачують у вчиненні злочину тільки через її схожість на фото. Міністра Захарченка сьогодні хотіли бачити і у Верховній Раді, щоб розповів і відповів. Ми вимагаємо встановити особи нападників і тих, хто їх привіз на мітинг. Але вимагаємо встановити особи міліціонерів, які не зупинили, і у нас є відеодоказ цього, ці злочини. У фракції партії регіонів пропонують створити комісію і навіть готові заслухати міністра. Хоча й не вважають, що він має відповідати за своїх підлеглих, які мовчки стежили за сутичкою і навіть не намагалися зупинити бійців. Ну я не бачу там вини. Причому тут міністр за дії, які є в цьому. Ну от перед колоною ми йдемо, у нас починається провокація. Я ж не ставлю перед міліцією, чого ви нам це не устранили? Можна було вокруг цього зробити провокацію і сказати, так міністр внутрішніх справ обов'язан був це устранити. Що? По всьому Києву ростає за кожним демонстрантом міліціонера. І досі нез'ясованою для міліції лишається і ситуація з розцяцькованим БТРом, який у цілком перекритому центрі Києва примудрився під'їхати у притул до опозиційного мітингу. Встановлюється власник БТРу. Шиленко, Оксана Щербина, Ірина Павленок, Богдан Стрілець, Вадим Вербат та Ілля Шинкаренко. Новини 2+2.